Плести килимки з одягу Ліду навчила мама Юлія Немлій. Ми купили в секонд-хенді такі величезні футболки, і мама їх різала, і я плила. Мама мене навчила. Перша партія килимків, 15 штук, вже у військових на сході. Ліда зробила на своїй сторінці у Фейсбуці пост, в якому просить, якщо є старі футболки, заносити на волонтерський пост на автовокзалі. Тут треба не перепутати, тому що там є коса одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петелька робити. І треба не перепутатися, тому що із-за цього може не килимок не получиться, а гніздо. Волонтерством Лідія займається з 6 років. Навіть має позивний. На волонтерському посту мама мені називала «Моя мишечка». Військові підхопили і всі мене назвали мишкою. Чергуючи на волонтерському посту разом із мамою, з маличку спілкується із військовослужбовцями та допомагає там, чим може. Згадує різні історії. Я пам'ятаю одну історію, коли один військовий запропонував, давай поємо якусь пісню, яку ми обоє знаємо. І я сказала, ну давайте гімн. А я, він такий, ну давай. Ми почали піти, а всі таки стали, руки на серце поклали і теж почали відпивати. Дівчинка каже, приклад у волонтерстві для неї – мама. Почалися анексія Крима. Ми саме з Крима. Для нас це дуже болюче питання. Почали виходити ті хлопці, яких я ще по Криму знала, от, сюди на материкову Україну. Не було навіть думки, чи допомагати, чи ні. Мама підтримує доньку та допомагає у всьому. Ставлюся до цього дуже добре. Хтось в сім'ях бачить в дитині спортсмена, а ця душевна дитина, вона до добра дуже тягнеться. Коли починали от 6 років вона малювати, то ніхто ж не думав, що це війде в 5-й рік. І ніхто не знає, коли це закінчиться, да? На жаль. То сьогодні це вже затягнулося, а далі вона сама вже каже, мама, а як я виросту, в мене будуть діти, і вони мене запитають. Ти ж була вже доросла, а що ти робила? І вона говорить, я знаю, що я змогу це з впевненістю відповісти, що я була на допомозі. У майбутньому Ліда мріє стати журналістом або режисером. Не збирається зупинятись і у волонтерській діяльності. Мріє, аби скоріше закінчилась війна. І хоче розповідати про свою діяльність. Я хочу їм розказати про моє волонтерство, щоб вони знали, що я не просто Ліда, а мишка. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.